Німеччина оголосила про передачу Україні додаткових озброєнь – 2 реактивних систем залпового вогню «Марс-2» та понад півсотні бронетранспортерів «Дінго». Реактивні системи залпового вогню «Марс-2» призначені для ураження на відстанях понад 30 кілометрів районів зосередження військ та бойової техніки, позиції артилерії противника, засобів протиповітряної оборони та інших цілей. Бронеавтомобіль Бундесверу «Дінго» призначається для патрулювання і розвідки. Також було оголошено, що Україна додатково отримає 4 самохідні артилерійські установки «Панцерхаубіце 2000». Берлін займає стриману позицію щодо постачання озброєнь Україні, але на тлі успіхів Збройних сил України на фронті збільшує підтримку.